Перший саміт миру для України стане платформою, що розпочне майбутній мирний процес. Про це говорить президент України Володимир Зеленський. Відповідний допис, відповідну статтю ми бачимо на його сайті. 15-16 червня на виконання січневої домовленості між президентом України Володимиром Зеленським і президенткою Швейцарії Віолою Амхерт відбудеться перший саміт миру для України. Місцем його проведення сторони обрали Бюргеншток, розташований неподалік швейцарського міста Люцерн. Організація саміту є результатом скоординованих зусиль української та швейцарської сторін. У ньому візьмуть участь лідери країн та голови урядів з усіх континентів. Засади роботи цього заходу було вироблено та погоджено під час низки міжнародних зустрічей радників із національної безпеки, ініційованих Офісом президента для опрацювання української формули миру. Саміт стане платформою для діалогу щодо шляхів досягнення всеохопного, справедливого і тривалого миру для України згідно зі статутом ООН та нормами міжнародного права. Повагу до цих принципів засвідчили всі запрошені до участі в заході. Саміт присвячено розробці рамок для досягнення цієї мети, щоб стимулювати майбутній мирний процес. Коментує очікування від саміту миру Швейцарії Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України. Каже, працюємо над підготовкою. Головне завдання української формули миру – об'єднати світову спільноту навколо справедливого миру. Це умови, які світ виставить агресору. Організація саміту є результатом скоординованих зусиль української та швейцарської сторін. Очікується, раніше принаймні повідомлялося, що участь у ньому візьмуть лідери країн та голови урядів орієнтовно із 80, а то й сотні країн світу. Саміт стане платформою для діалогу щодо шляхів досягнення всеохопного, справедливого і тривалого миру. Єрмак пише: Захід і глобальний Південь разом. Українську формулу миру наразі підтримали понад 80 держав світу. Якщо весь світ об'єднається навколо української формули миру, Путін більше не зможе прикривати своєю брехнею подальше продовження війни. А світ отримає платформу та інструмент до вирішення конфліктів. Попри те, що зараз, нагадує Єрмак, Росія робить зусилля, щоб зірвати саміт, але ми все знаємо про плани ворога, і в нього нічого не вийде. Знаємо все і більше, і про плани ворога на наших тимчасово окупованих територій, і про те, хто тепер буде розкрадати та наживатися на будівництві житла в нашому зруйнованому росіянами Маріуполі, і яка в них взагалі там ситуація передислокації настрою. Просто зараз говоримо з Петром Андрющенком, радником міського голови Маріуполя. Пане Петре, вітаю, рада бачити, слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Тут, значить, місто Тимура Іванова, командувати парадом розкраденого з какашок і палок побудованого житла в нашому тимчасово окупованому ворогом Маріуполі, віце-прем'єр Російської Федерації Маратік Хуснуллін. Значить, як ви думаєте, буде красти ще більше? Що це така за ротація? Та там вже ж більше вже нема. Ну, в принципі, він і нікуди не подівся. Це просто такий перерозподіл остаточно. Тобто це остаточно, ну, насправді, така монополізація того, що відбувається. Чому? Тому що лише два об'єкти фактично були в відданні Міністерства оборони Російської Федерації, за які відповідав останнім часом Іванов. Це залишки Невського, які вони добудовували, то воно переведено вже в стан іпотечного будівництва з одного боку. З іншого боку, так зване Нахімовське училище. Все інше і так належало Марату Хуснулліну через його підприємства «Роскапстрой» з купою різних там доданків, зокрема «Роскапстрой Новоросія», зокрема «Порт». Портом вони повністю керували, зокрема всім будівництвом. Вони давно вже, по суті, це якби на Росії працює. В них є головний підрядник, от це будемо прямо казати, Марат Хуснуллін і його кармани, оцей «Роскапстрой». Вони отримують всі гроші від російського федерального бюджету, а потім обирають субпідрядників, які там окремі проекти вже реалізовують. Тому сказати, що там щось змінилось, ні. Я думаю, що він просто там танцює і радісно скаче про те, що тепер нема просто конкурента у нього у вигляді того самого Іванова. Тому що будь-яка якась сила за гру була. З іншого боку, це дуже цікаво в іншому, що можна сказати, що ніякого внутрішнього впливу поки що на сьогоднішній день ми не бачимо від Міністерства оборони, від їх ГРУ, не бачимо ніякої реакції на оці показові арешти, на підчищання їх гаманців і, зокрема, на окупованих територіях. Про що це каже? Це каже, що ФСБ перемогло. Це каже, що йде монополізація. І насправді, ну, там, не в короткій, а в достатньо там ще длінній перспективі це, ну, дуже добре, тому що будь-яка відсутність конкуренції всередині
такої тоталітарної влади, вона призводить завжди до одного того самого. Спочатку там будуть внутрішні репресії великі, от ми якраз спостерігаємо їх початок, а потім просто воно розвалиться. Треба нам допомогти, щоб воно швидше розвалилось, і насолоджуватися їх репресіями, поки вони відбуваються.